Стукачем бути не хочу. 23-річний кримський татарин Куртумір Чалгозов розповів про те, як його вербували окупанти. У день обшуку та затримання 14 грудня Чалгозов не захотів докладно розповідати про питання, які йому ставили на допиті. Після затримання, закривши очі, його привезли, ймовірно, до підвалу будівлі ФСБ у Сімферополі. Там йому запропонували пройти допит за допомогою поліграфа. Силовиків цікавило, чи знає Чалгозов про вибух на газопроводі у селі Перевальне і чи знайомий з фігурантами цієї справи Наріманом Джелялом та братами Ахтемовими. Він заявив, що про цей вибух навіть не чув. Після поліграфа його прив'язали до стільця скотчем і дали 10 хвилин, аби вирішити, чи співпрацюватиме з ФСБ. Погрожували розпочати проти нього кримінальну справу і посадити до в'язниці за надуманим звинуваченням. Говорит, Путина любишь? Вот этот вопрос задал. Вот. Потом сидит, говорит, мы, говорит, твой телефон пролазили, говорит, про этот, посмотрели, говорит. Я забыл сказать еще когда в самом начале я сидел, у меня спросили, есть ли девушка, я говорю, девушка знакомая есть, говорю, общаюсь только вот за вот это сказал. И когда пришел, мы, говорит, пролазили, говорит, твой телефон, говорит, кто вот это, говорит, на фото. А я, сфотографировался с этой девочкой, я говорю, знакомая. А что, говорит, ты подарил, говорит? Я говорю, хотел приятный подарок сделать, там, медведя подарил. Вот. Он говорит, просто так, говорит, медведя? Да, говорю, просто так. Вот. Говорит, а ты знаешь, что по российским этим, говорит, общаться с несовершеннолетними нельзя? Я говорю, я знаю, говорю, общаться, говорю, там можно, говорю, я же ничего противозаконного не делаю. Мы, говорит, если, захотим, говорит, сделаем так, говорит, что ты, говорит, за совращение несовершеннолетних можем посадить, говорит, от 15 до 20 лет. Я говорю, так за какое, говорю, совращение? Говорю, он, говорю, полиграф, давайте еще раз пройду, то что я ее не трогал. А, говорит, это не надо, говорит. Я говорю, а как, говорю? Я говорю, просто общение, говорю. Я, говорит, если надо будет, говорит, мы допишем, говорит. Вот. Мы допишем, говорит. И я, переживал то, что... Я говорю же, я когда туда ехал, я думал, в одну сторону еду. Я переживал, на тот момент, у меня никаких сил не осталось. Я переживал то, что навредят ее семье. Она говорит, мы ее, говорит, затаскаем так, говорит, у тебя, говорит, раскрутим это так по всему Крыму, говорит, что ты, говорит, посадят в тюрьму, говорит, и, говорит, ты, знаешь, по малолетке, что там происходит, говорит, если сядут, петухом, говорит. Вот так и сказал он. Вот, и, говорит, по гинекологам затаскал. Я говорю, так гинекологу, говорю, я с ней не просто общение, говорю, вот. Говорит, да, говорит, тесты, говорит, это все, говорит, делается, говорит, мы, если надо будет, допишем, тесты, говорит, проходят, там, говорит, психологическое какое-то, может, влияние ты на нее произвел. Я сижу, удивленный, вообще, как, из-за страха то, что навредят семье, я, говорит, если ты, говорит, у тебя 10 минут, говорит, 10 минут, говорит, думай, говорит. Или, говорит, у тебя жизнь, говорит, поменяется в худшую сторону, говорит, ты сядешь, говорит. Или, говорит, будешь работать с нами, говорит. И мы, говорит, будешь жить, как жил. Нормально все будет. И под этим давлением, привязанный к стулу, мне, заставили, принять эти условия. Я подписался. Після згоди співпрацювати його розв'язали, зняли окуляри з очей та дали підписати документи про співпрацю з ФСБ. Дали агентське прізвисько. Потім навіть нагодували чебуреками. Ближче до вечора його підвезли до села Приморське поблизу Феодосії, де мешкає Куртумір. З моменту затримання родичі не знали про фактичне місце його перебування. Додому співробітники ФСБ повернули Чалгозова лише ввечері. На шляху додому записали
записали відео, що він не має претензій до силовиків. Після резонансної заяви іншого кримського татарина Нарімана Аметова, якого затримали у Старому Криму за аналогічних обставин, але катували струмом у будівлі ФСБ, Куртумір вирішив розповісти, що насправді відбувалося з ним після обшуку и на что він змушений був піти, аби уберегтися. Там что-то происходит, человека забрали там, и ходил такой разговор, если туда попадаешь, лучше не спорить и соглашаться, просто подписать, и говорит, это после того, как выйдешь, как ты себя будешь вести, или молчать, стучать, или сказать все народу, чтобы все знали, то, что противозаконные такие действия происходят со стороны ФСБ. Вот. Я, понятное дело, я не хотел стучать, и я все рассказал, как было. Українського бранця Івана Яцькіна етапували до Сибіру. Він незаконно каратиметься у виправній колонії російського міста Білово Кемеровської області за сфабрикованими звинуваченнями у шпигунстві на користь України. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. За його інформацією, там на українця чинять тиск. Зокрема, за те, що він є громадянином України, Івана Яцькіна поставили на облік як схильного до втечі. Также он подвергается унижающему человеческое достоинство обращению, оскорблениям и угрозам за принадлежность к украинской нации и наличие гражданства Украины. В настоящее время Иван Яцкин остро нуждается в проведении в отношении него медицинского обследования состояния его здоровья после перенесенной голодовки и оказания ему медицинской помощи, а также обеспечения гарантий его безопасности. У вересні минулого року окупанти залишили чинним вирок Івану Яцькіну – 11 років у колонії суворого режиму. Його затримали у жовтні 2019 року в окупованому Криму. Довгий час він був у московському СІЗО Лефортово. Окупанти визнали Яцькіна винним у нібито державній зраді, бо українець, мовляв, передавав спецслужбам України російські державні таємниці. Зокрема, те, що стосується російських силовиків в окупованому Криму. Свавілля російських силовиків щодо кримсько-татарського народу засудили учасники національного руху та небайдужі з усього Криму. Вони закликали припинити репресії та беззаконня, нагадали про більше сотні політв'язнів і вимагали покарати причетних до катування Нарімана Аметова. 24 січня 2018 року ця біда прийшла й до нашого дому. Затримали мого сина, викрали, провели обшук, підкинули зброю. Потім в Сімферополі затримали одразу 25 людей. 25 наших єдиновірців, наших співвітчизників. Усіх судить в Ростові воєнний трибунал. Прибульці самі вигадують терор, екстремізм, скидання влади. Ми обурені їхніми вигадками. Всі бачили і чули заяву Нарімана, якого катували. Ми дуже захоплюємося ним. Хай Аллах його убереже. До каких пор будут издевательства над нашим народом? Начиная с царских времен, по сегодняшний день в архивах достаточно фактов насилия над нашим народом. И это продолжается сейчас. Совершенно невинных наших ребят, которые имеют семьи, в которых не меньше 3 детей, совершенно занимающихся мирным трудом, живущих совершенно с чистым заработанными своими деньгами, приходят ни свет ни заря в масках, с автоматами, со всеми делами, переворачивают дом вверх ногами. На протяжении многих веков наш народ, который проживал на этой земле и который воспитан культурой ислама, знает свои ценности, знает свой образ жизни и нормы поведения. Поэтому сегодня говорить о том, что наш народ проявляет какой-то экстремизм и терроризм, будет несправедливостью. Методи окупаційних карателів стають дедалі жорстокішими. Обурюються небайдужі жінки з усього Криму. С приходом в 2014 году российского правового поля в Крым, может быть, кто-то и поедает так называемые пряники,
то наш народ терпит удары кнута. Но я не думаю, что все остальное население Крыма, оно солидарно с вашей политикой. После длительной, вынужденной, принудительной депортации мы вернулись в Крым и живем уже здесь более 30 лет. И соседи из числа христиан достаточно хорошо, близко с нами общаются, живут, и они убеждены в том, что ничего, кроме добрососедства и гостеприимства, они от нас не видели. Я, услышав Парламова Рената, мне было очень жалко. Мне до того, я ночами не спала. И выразить свое негодование я вышла на пикет. Я стояла, мне проезжающие водители показывали все время вот так. Молодец, бабушка вышла. А что сделать? Надо всем нам выходить. Что будете делать с нами? Мы в Крым приехали не для того, что сегодня побудем и завтра уедем. Нет, мы приехали здесь жить и создавать семьи. Нарімана Аметова викрили у досвіта 17 грудня з оселі у Старому Криму. За відмову свідчити на поліграфі та прохання викликати адвоката до його голови під'єднали дроти та пустили струм. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українською владою та спецслужбами. Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи та обмовити себе. Силовики вимагали мовчати про тортури, погрожуючи викраденням та убивством. Російські окупанти важко поранили українського воїна. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, він зараз під наглядом медиків. Напередодні окупанти тричі відкривали вогонь. Оборонців Світлодарська, Лебединського та Шумів провокували вогнем гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Станом на 11 годину ранку, 4 січня, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Підрозділи Об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Бойова техніка, озброєння, боєприпаси, пальне, засоби РЕБ та безпілотники. Наприкінці минулого року російське командування займалося посиленням свого угрупування на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. В українській розвідці уточнюють, що окупанти таємно переміщували військове майно, зокрема у вантажівках так званих гуманітарних конвоїв. Росія значно збільшила постачання до з'єднань і частин окупаційних військ, бойових транспортних машин, як нових, так і відновлених або модернізованих на російських ремонтних підприємствах. До підрозділів противника для комплектування посад за окремими військовими спеціальностями, насамперед розвідників, снайперів, артилеристів, зв'язківців, фахівців радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби направляються кадрові російські військовослужбовці та найманці громадяни Російської Федерації. Бійки зі спецзагонами і гнівні вигуки. 10 тисяч людей, попри заборону, вийшли на протест в Амстердамі. Люди незадоволені примусом до вакцинації та посиленням антиковідних заходів. З 19 грудня у Нідерландах діє майже локдаун. Закрито усі магазини, крім тих, що торгують основними товарами. Не працюють музеї, театри, спортзали, ресторани та кафе. Більш як у двох збиратися не можна. Влада міста заявила, що правоохоронці мають інформацію про приготування до насильницьких дій під час демонстрації. Тому мер Амстердама уповноважила поліцію розігнати протестувальників. Проти людей застосували палиці та сльозогінний газ. Деякі демонстранти почали сутички з поліцією. 30 людей було затримано, постраждало 4 правоохоронців. Про потерпілих серед протестувальників поки нічого не відомо. Проте демонстранти все одно пройшли маршем головною вулицею Амстердама. На плакатах написи «Менше репресій, більше турботи», «Річ не у вірусі, а у контролі».
Я вийшов, бо мені подобається життя. Думаю, не треба боятися і годі жити з постійним страхом смерті. Усі колись помруть. Мені подобається жити, і я щасливий. Обмежувальні заходи не мають нічого спільного з турботою про моє здоров'я. Просто дехто хоче встановити над нами контроль і забрати всі наші свободи. Я тут, бо вважаю, що всі ми маємо бути вільними. У грудні в Нідерландах ще один спалах епідемії пішов на спад. Проте влада, за прикладом інших європейських країн, посилила карантинні заходи. Пояснюють це бажанням уникнути розповсюдження штаму Омікрон. Не знаю, чим ковід мені загрожує. Я перехворів і особливих проблем не було. Невелика гарячка і нежить, трохи поболіла голова. І все. Я не боюсь цього нового мікронштаму. Мій заклад продає випічку, і для мене дуже важливо відкритися, тому я не погоджуюсь з урядом. Я хочу, щоб до кондитерської приходили гості та насолоджувалися, діставали задоволення від життя, бо вся радість зникла, її тут нема. Антиковідні обмеження у Нідерландах триватимуть до 14 січня. Потім, за потреби, їх можуть продовжити. Франція стала 6-ю країною у світі, де з початку пандемії виявили понад 10 мільйонів випадків зараження COVID-19. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я країни. До цього списку вже входять США, Індія, Бразилія, Велика Британія та Росія. Президент Еммануель Макрон попередив, що наступні кілька тижнів будуть складними. При цьому у своєму новорічному зверненні не згадав про необхідність посилення антиковідних заходів, зазначивши, що владі не варто обмежувати свободи громадян і надалі. На святкування Нового року для французів діяли обмеження на кількість присутніх у приміщеннях та на відкритому повітрі. При цьому в кіно, театрах, на спортивних майданчиках та у транспорті людям заборонили їсти та розпивати напої. У той сам час з понеділка маски у громадських місцях мають носити навіть діти старші 6 років. А у деяких містах, включаючи Париж та Ліон, людей знову зобов'язали носити маски навіть на вулицях. Ця медсестра в одній з лікарень Марселя працювала у новорічну ніч. Ділиться головним побажанням. Звичайно, щоб пандемія закінчилася, щоб ми знову жили спокійніше, без масок, щоб наше спілкування не зводилося до того, хто вакцинований, а хто ні. Щоб ми відродили віру в солідарність та речі, які нас об'єднують. Також у Франції виявили новий штам коронавірусу з 500 мутацій. Про це повідомляє австрійське видання Хойте. Його виявили в Марселі в людей, які прибули на батьківщину з Камеруну.